річниця на посаді голова Вінницької ОДА Сергій Борзов провів прес-конференцію, де розповів про виконану роботу. Зокрема, говорив про велике будівництво, виклики ковіду та проблеми, що побачив під час робочих поїздок по області. Більше розкаже Владислава Підлісна. 365 днів на посаді голови ОДА. Сергій Борзов зібрав журналістів на прес-конференцію. Ще на початку звіту наголосив на важливості спілкування з жителями громад Вінниччини, оскільки лише так можна побачити реальні проблеми в області. Каже, і надалі буде відкритий до людей. Я зламав логіку кабінетної влади, я пішов до людей. Побачили, що за рік було стільки зустрічей. Я не думаю, що хтось робив стільки зустрічей за 5 років. Про програму «Велике будівництво». За рік реконструювали 10 мостів, відремонтували 97 кілометрів доріг, будували школи, дитячі садочки, амбулаторії. «Велике будівництво за минулий рік – це 15 проєктів, 136 мільйонів гривень – це садочки, школи, стадіони. Працюють 15 сільських амбулаторій – це комфортні умови жителів області». Говорив голова Вінницької ОДА і про створення нового медичного закладу – обласної інфекційної лікарні на базі СНІД-центру. Наразі там облаштовано більше 200 ліжок. У нас в області до сих пір, на жаль, не було обласної інфекційної лікарні. І ми розпочинали відкриття всього лише з 20 ліжок, а ми сьогодні маємо вже 220 там. Журналісти також отримали обнадійливі відповіді на запитання про реконструкцію аеропорту, будівництво мосту в Молдову в Ямполі та завершення будівництва кардіоцентру від Світового банку. Владислава Підлісна, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.